Пробачу вашу, але нам треба розійтись. Це зараз серйозно? Як ніколи. Ти мене кохаєш? Ні, пробач. Все ясно. Любовь мою. Как такое может быть, что тебя забыть? И не могу эту тему ничем крыть. И как убить любовь мою? Где ты есть, интересно, где ты, какие сейчас интересы? Каждое утро работа и стресс, новое утро, чашка эспрессо. Хватит гулять в голове моей, хватит играться с рассудком. Давай договор появляться, минимум 20, максимум 30 раз в сутки. Кину холод на нервы, но эти прыгнули в куртке. Мы любили, но все, что любили, убили, какие мы все же придурки. Буде на краще, якщо ми розійдемось. Просто це кінець. Як такое може бути, що тебе забити? Я не можу эту тему нічим крити. І як убити любов мою? Як такое може бути, що тебе забити? Я не можу. Добре, що ти сьогодні нічого не зробила. Ето тему нічим крити. Скажи мені, що тобі потрібно?